Шановні автомобілісти та байкери України, друзі, побратими, шановні автолюбителі, також члени громадського об'єднання, як я розумію, це громадське об'єднання «Автоєвросила». Я хочу до вас звернутися і сказати деякі моменти свого бачення. Проблема, яка існує в Україні, і поділитися з вами своїми думками. Я є автолюбителем, я є професійним водієм, я є байкером. Я любив мотори з дитинства. Дитинство в мене було дуже бідне по грошам. Я заздрив своїм друзям, бігав за ними. Коли в них почали з'являтися мопеди, якщо хто пам'ятає ті роки. Для мене було за щастя покрутити гвинтики в карбюраторі, суміш відрегулювати, або поміняти масло в якомусь моторі. Я завжди це любив і продовжую це любити. Правда, зараз я оперую зовсім іншими машинами, потужніми моторами, і вже це масло так часто міняти не треба. В останньому траку, в якому я їздив, масло мінялося один раз на 80 тисяч кілометрів. Можете собі уявити. Тобто я прекрасно знаю і розумію всі проблеми, пов'язані з розмитненням в Україні і з бажанням людей мати якусь гідну автівку або якогось достойного байка і насолоджуватися цією свободою. Ну, скажу одразу, байкери мають більше свободи, бо машина везе тіло, а байк везе душу. Вважається так. Ну, то був жарт. Я хочу прочитати інтерв'ю, яке опублікували, і я сподіваюся, мені вистачить батарейки на моєму телефоні, яке опублікували буквально за день чи два. 8 листопада його опублікували, буквально. За день чи два до того, як я розумію, за вашим вже, може, вчора чи ще сьогодні приймали закон. І я також побачив дивовижне видовище, коли людина спалює в знак протесту свою автівку. Ви пам'ятаєте, один з лідерів Євроавтосила, його звуть Олег, якщо не помиляюсь. Я не знайомий з лідерами цієї громадської організації. Як я зрозумів, він обіцяв, що якщо Верховна Рада не прийме ті поправки до закону, які представники Євроавтосили, тобто, скажімо так, пронародні поправки, а протягнуть проолігархічний закон, вони називають цих людей автомобільними олігархами України, то він знак протесту спалить свою машину. І він це зробив. І це вчинок, я вважаю. Хоча багато не зрозуміло людей, багато почало казати дурень, як це так, взяти добро там, кудись викинути. Багато людей почало закликати до патріотичної свідомості, як я розумію, і казати, краще б віддав на АТО. Чомусь цих людей, мабуть, не цікавить, що так зване АТО повинно бути повністю забезпечено матеріальною державою. Чомусь люди з цим живуть і вважають, що так, мабуть, повинно продовжуватися. Ну, така справа. Я хочу прочитати це інтерв'ю, і я хочу поділитися з вами своїми думками, як ідеолог руху, який називають Ташбаївським, який започаткував, можливо, я своїми етерами, можливо, він більш розгорнувся вже після проведення першого національного українського конгресу. Завгодно, як завгодно можна його називати, я його вважаю рухом здорового глузду. І політична програма ще не опублікована, але я казав в своїх етерах, і я продовжую казати про те, що якщо ми прийдемо до влади, митниці будуть скасовані. І ніякого розмитнення взагалі не повинно бути. І я можу чітко пояснити, чому саме в мене така позиція. Як людина, яка прекрасно розуміє і знає українські проблеми, сам мешкав. Хто не знає, я
особисто в 2015 році привозив свою машину, яку я придбав в Аризоні. Я її поставив. Я проїхав на ній всю Америку до штату Нью-Джерсі, до порту, поставив її в контейнер морський. Ця машина в контейнері через місяць прибула в Бремерхафен, Німеччину. Там я її забрав, сів на неї, проїхав всю Європу. Ще була там якась бюрократія, треба було виїхати, якусь Сербію заїхати, начебто з Євросоюзу виїхати, потім знову заїхати в Євросоюз. Щось таке там було. То я об'їздив там купу країн, використовуючи цей момент. І я на ній, як іноземний водій, в'їхав в Україну, і в мене був рік цього тимчасового. Тобто все це я знаю, прекрасно все це знаю. Потім я її вивозив, треба її вивозити, знову завозити. Знову я почав її завозити, а вже як американець я її завести не можу, тому що мені в паспорті Наливайченко шльопнув якийсь там державну печатку. Встиг перед тим, як його викинули з його посади, встиг все ж таки нагадати. А тепер я вже як українець повинен її вивозити. Я її віз, мені дали 10 днів, щоб її розмитнити. Я кажу, я через 7 діб, ось в мене, ну, квітки на літак, я в Штати улітаю. Мені треба попрацювати місяць, в мене гроші закінчуються. Це нікого не цікавило. І так та машина зависла, і так ту машину я фактично там в Києві продав на, ну, як то кажуть, на запчастини. Віддав машину, віддав тайтл. І де ця машина, я навіть не знаю зараз. BMW X5. Не дуже свіжа, там їй було 10 років вже. Чи 13, щось таке. Я все це добре розумію. Машина в ідеальному стані була, атмосферу не портила, бо в Аризоні ми проходимо кожного року інспекшн. А якщо машина нова, то на 2 роки вона звільнена від інспекшну. Тобто, я сподіваюся, що ви розумієте, що я знаю, про що кажу. Я не з тих, кому привозять нові меріни, да, чорні в чорному, і водій відкриває дверцю. Я є таким же, як і ви. І все це прекрасно знаю. І вся ця сага розмитнення відбувалася на моїх очах. Колись я привозив, я працював в Німеччині, намагаючись заробити собі на життя в 90-х роках. Я привозив мої улюблені марки, це були BMW, Audi, Mercedes. Як я робив? Я їхав, працював декілька місяців, і було саме вигідно везти не гроші, а купляти на частину зароблених грошей машину дешево. Потім на цій машині ти в'їжджаєш в Україну, платиш розмитнення. Воно тоді було, наприклад, 200 там, доларів, може 300 доларів, чи марок, чи що це було, я не пам'ятаю вже. Чіпляєш українські номера, їздиш на машині, їздиш на ній півроку, 9 місяців, рік. Потім вона тобі набридає. Це нормальне явище. Машина тобі набридла. Ти хочеш щось трошки новіше, або іншу модель, або з дізеля на бензин пересісти, або навпаки. Людина вільна своїми речами розпоряджатися, як вона може і хоче. Не може, я вибачаюсь, да. А як вона хоче. Тоді це справжнє право власності. Коли тобі обмежують, що ти можеш робити своїми власними речами, тоді це тиранія або її різновид. Так от, давайте прочитаємо, і я вам просто буду казати свої коментарі. Я впевнений в тому, що багато членів Євросили, автомобілістів, може, бачили це інтерв'ю або читали. І я хочу вказати на те, що я бачу зовсім іншими очима. Я бачу це очима людини, яка прожила в Сполучених Штатах Америки більше 20 років, яка ніколи не платила розмитнення в Америці більше, ніж 200 доларів за будь-яку машину, яка знає, яку навчили важливість приватного автотранспорту і важливість сучасної, прекрасної інфраструктури для використання цього автотранспорту. І ми теж до цього моменту повернемося. Дайте я почну з цим інтерв'ю, тому що батарейка сяде через якісь там хвилин, і потім я вам розкажу далі вже своїми словами. Під час вчорашньої акції протесту лідерів ГО, автори Євросила, попросили прийти в Комітет з питань податкової та митної політики на зустріч. Тобто, я так розумію, комітет – це із представників Верховної Ради створено, правильно?
Обговорити вимоги мітингувальників дню вдалося записати ексклюзивне бліц-інтерв'ю з учасником цієї зустрічі, одним з підзасновників ГО «Автоєвросила» Олександром Чернявським. На жаль, за слів нашого співрозмовника, втішньо для користувачів 2 мільйонів 700 тисяч авто на іноземній реєстрації, які сьогодні їздять територією України, дуже мало. Як пройшла зустріч комітету з питань податкової та митної політики України? Нам не дали можливості ані вчора, ні сьогодні висловитися. В цілому ми оцінюємо взаємодію з комітетом як таку, яка не відбувалася. Наших вимог не почути, і, вочевидь, комітет не має наміру голосувати наші правки. Шановні пані та панове, комітет, який складається з представників Верховної Ради України, нічого це не цікавить, і це абсолютно нормально. Бо ці люди сидять на зарплаті олігархів. Їм олігархи платять. Комусь не напряму, комусь через посередників, комусь через глав фракцій, комусь через голів партії. Ну вони всі сидять там тупо на зарплаті і голосують так, як скаже поводир, в кого є конвертики вже всі запечатані, там всім все розкладено. Якщо це хтось не знає, то тоді... Ну, мені шкода цю людину за дуже обмежені розумові здібності. Це я вам розказую з слів людей, які були свідками цих подій. Це я вам розказую також з інформації, яку мають спецслужби Сполучених Штатів. У вас там всі в Верховній Раді, за винятком деяких діячів, які як білі ворони там ходять і нічого від їх голосу фактично не залежить, всі сидять на зарплаті голови фракції або голови партії. Тому ваші народні ініціативи там нікого абсолютно не цікавлять. Ну, може, вигляд треба дати, що хтось з ким зустрічається, начебто йде на зустріч, да, там і все. Ну, тобто, ви самі бачите, що відбувається. Чому це нікого не цікавить? Ми будемо розбиратися. Вам погрожувало? Погроз ніяких не було. Добре, не будемо там далі читати. Вам щось обіцяли? Нам пообіцяли, що зроблять на місяць чи на декілька місяців пільгу на розмитнення у 50%. Але за цих умов, по-перше, схема знижки непрозора і містить корупційні ризики. По-друге, за цей час неможливо розмитнити навіть 20% з вже ввезених авто. По-третє, це все рівно більше, ніж ми того вимагали. При тому, що наша вимога вже була компромісною, як зустрічна поступка на готовність депутатів голосувати. Бачите, тобто ці компроміси, договорняки настільки людям голову всунули, це ваше право, ви є народ України, шановні автомобілісти, це, ну, тут же ж не один-два, тут же 2 мільйона 700 тисяч авто на європейських номерах. Ви є народом України. Я так думаю, що ну, у цих 2 мільйонів 700 тисяч авто, в кого може дві машини, ну 2 мільйона власників набереться. Ви є народом України. Ви повинні вирішувати, які повинні у вас бути закони, в тому числі митні, а не купка людей, які узурпували владу вже багато років і диктують вам ну, умови цього пограбунку. Це пограбунок. Якщо ви не знаєте, можна перевірити статистику, яке розмитнення існує в яких країнах. Здається, дорожче України лише якась там ще Центральна Америка, якась країна з якимсь соціалістичним гавернментом, тобто урядом. І я не знаю там точно, які там деталі, для чого вони це зробили, лише вони дорожчі за Україну. Україна, здається, на другому місці в світі по дороговизні розмитнення автомобілів і мотоциклів. Це при тому, що вона є офіційно самобідною країною Європи. Але головне навіть не це. Головне те, що ми не стоїмо лише за свої інтереси та інтереси своїх членів. Ми хочемо, щоб вживані автомобілі були доступні кожному українцю. І не тимчасово, а завжди. Це принципова позиція, це поважаю. Чи були спроби тиску на вас шляхом політичних пропозицій, скажімо, що як організація підтримує такогось кандидата в президенти, якщо депутати проголосують за ваші зміни? Ні, такого тиску не було. Якщо ж ви маєте на увазі прямі розмови з парламентарями. Але були люди в лапках, які представлялися від різних сил. Вони натякали, що у випадку підтримки їх кандидату на посаду президента вони зможуть організувати
позитивне голосування в Раді. Ну, весілля в Малиновці, Папандополо, да? Все в тому. Ну, це виглядає так, американці, ви розумієте, да? Американці, який прекрасно розуміє українську мову і всі ваші, скажімо так, я не знаю, культуру це от важко назвати. От. Про що зрештою домовилися? Ми спілкувалися з різними депутатами, і вони сказали, що на сьогоднішніх комітетах вони повторно піднімуть питання підтримки наших правок до законопроєктів. Який алгоритм ваших дій в четвер 8 листопада, коли Рада голосуватиме ваше питання? Ми готові до того, що акція буде безстроковою, але сподіваємося, що депутати ще мають крихти совісті і проголосують за наш законопроект разом з нашими правками. Шановному пану засновнику, одному з засновників його Євроавтосила, нема в них ніяких крихт совісті. Немає. Совість – це дуже великий дефіцит в Україні і в Верховній Раді. Якщо там взяти, вивезти з Верховної Ради, ну, людей, може, 35, в яких ще є якась совість, то в інших ви совість цієї крихти не знайдете. Повторюю, митний бар'єр створюється для захисту власної індустрії. Власної автомобільної індустрії в Україні, можна сказати, майже нема. Ну є. Що у нас є? Є Богдан, є там Запорізький завод і все. Акції цих заводів належать олігархам. Яким чином тоді будь-яка нормальна, адекватна людина, ну, автомобілісти, вони, в них, ну, як мінімум, на це розуму, ну, вистачає, щоб задати таке питання, поставити таке питання. Яким чином несуть їм загрозу уживані автівки або мотоцикли з західних країн? Все дуже просто. Коли Богдан, директором котрого є сусід по дачі на південному узбережжі Іспанії Петра Порошенка, вони сусіди, в них віли розкішні поруч стоять, ну, загальний забор. От. Петро Порошенко є власником акцій. Директором, ну, він же їх віддав там сліпий трас, да, там, що моє не моє, зовсім не моє, я відношення не маю. Ну, ми всі розуміємо, що це оці попандополовські, це твоє, це завжди твоє, це завжди моє і все таке інше. А його товариш і сусід є, ну, не пам'ятаю, чи CEO, тобто Chief Executive Officer Богдана, чи директор, там, чи які там посади у вас, я там не дуже в цьому якби розуміюся. От. Вони роблять Богданчик, і її собівартість 7 тисяч доларів, наприклад. Це з зарплатою робочим, з енергоресурсами, які вже завищені, там, вже там корупційна складова Ахметову, чи кому там пішла, откатіки. Ну, ви зрозуміли, вже роздербанили вони з тих 7 тисяч, ну, нехай це буде 7 тисяч собівартість. Накрутка для того, щоб це було, якби, мало сенс, накрутка в сучасному світі йде наступним чином. Додається 4% поправка на інфляцію долара, тому що долар обезцінюється за рік на 4%. Це загальновідомий будь-якому справжньому економісту факт. І до тих 7% додається ще відсоток прибутку, з якого треба ще заплатити податки. Як правило, цей відсоток прибутку в сучасних країнах не перевищує 7, там, ну, максимум 13%. Тобто, якщо ми візьмемо 4,7, отримаємо 11, да? Хто ще не заснув на цих цифрах, то 7 тисяч плюс 11% – це ще 700, ну, нехай 800 доларів, то цей Богданчик повинен коштувати 7,800. Добре, з нього роблять швидку допомогу для фронту. Там треба щось додати, да? Якісь більш потужні колеса, щось там, ну, обладнати, ці носилки, якісь там аптечки, що там, може, капельниці, якісь, все це причиндалі, ну, нехай воно коштує, ну, скільки, 3 тисячі доларів? Ну, 4 тисячі доларів максимум. Тобто ми маємо 7800 плюс 4 тисячі доларів, це скільки? Це 13800, 14, ну, нехай 15 тисяч доларів повинен коштувати бюджету цей Богдан. Чому бюджету? Тому що військове міністерство
Купляє, причому по скидці повинен купляти. Тобто, скільки заробляють на цьому, повинно бути зменшено, бо це державне замовлення, да? Ну, по логіці. Повинні купляти за 15 тисяч доларів. Як ви думаєте, за скільки вони їх купляють? Тому що в мене є дані з двох джерел: з розвідки американської і американської інвестиційної журналістики, яка займається розслідуванням. Вони самі собі продають. Бо сам зробив і собі продав, це за 30 тисяч доларів. Про якість цих бавданів я мовчу. За даними розвідки, здається, 70% з них, коли самостійно приїжджають туди вже на схід, а де завод Богдан знаходиться, я не знаю. Тобто ви можете з'ясувати і підрахувати, який це кілометраж. Де 70% вже потребують не капітального, но ремонту підвіски, тобто ресорс там чи ще чогось, щось там вже поламалося, вже то якісь там шарові опориці чи що там треба вже міняти. Тобто це яка якість. Отаким чином вони такі штучно конкурентоздатні. І щоб їх замовляли і продавали, і щоб їх втюхували там підприємствам, ну, ці маршрутки, ви знаєте, да, Богдани їздять, усе, для цього треба зробити бар'єр. І цей бар'єр штучно робився роками, захищав інтереси олігархів, і сьогодні він сягнув, ну, незрозумілих просто. Ну, мені показало, на якесь, пам'ятаю, я був біля, на Подолі я був, як той ринок називається, може хтось згадає. І стояла машина запаркована, і ми так ідемо, і людина йде, я тільки приїхав нещодавно, і пальцем мені вказує, скільки коштує ця машина на внутрішньому українському ринку, тому що на ній вже українські номери. І мені показали якесь Peugeot там, чи Citroёn маленький, і як сказали суму, я в шоці був, ти в Штатах йдеш, нову машину в салоні купляєш за ці гроші. І він каже, ну так, бо це, і він мені якось швидко там порахував, в нього такий мотор, там йому стільки років, туди-сюди, щось там нарахував, 8 тисяч доларів розмитнення, я в шоці був. Мене не було 18 років в Україні. Я пам'ятаю, як розмитнення було там 150, 200, 300 доларів. Потім зробили подорожче. І всі стали бігати за ким, якщо ви пам'ятаєте. Всі стали бігати за чорнобильцями, бо у чорнобильців була, пам'ятаєте, да? Льготна, пільгова розмитнення. Всі почали бігати за чорнобильцями, на чорнобильців оформляти. Пам'ятаєте? Оце тоді я ще був. Це був 95-й рік. Через 18 років мені, коли показали цю, ну, я ці машини називаю сімімісячні, я взагалі не знаю, як на них можна їздити. Вони тільки корисні для того, щоб по вузьким вуличкам Риму їздити. Ну, Рим, зрозуміло, дуже старовинне місце. В сучасному світі ці машини, я не знаю, там мішка картоплі покладеш і колеса розлізуться. Ну, мені розказали, скільки коштують ці дві алюмінієві бляшки під назвою «Українські номери». Я був в шоці. Це є пограбування. Це є податок, який ввели, не питаючи у вас дозволу. Сполучених Штатах Америки в двопалатному конгресі, Конгрес Сполучених Штатів, це є парламент країни. Він двопалатний. Він складається з хаус, тобто хата, це палата представників. Там люди обираються на 2 роки. Через 2 роки треба йти на перевибори. Там більше народу. Вони пропорційно населенню кожного штату і сенату. В сенаті люди сидять 6 років, але кожних 2 роки третина сенату переобирається. Це для того, щоб курс держави був стабільний. Зрозуміло, да? Так от, сенаторам американським, щоб ви розуміли, да? Що таке просто конгресмен, а що таке сенатор? Сенаторам, які вирішують питання, навіть оголошення війни іншої держави, це сенатори вирішують це питання. Не президент, не парламент, а сенатори. Сенаторам не дозволяється мати будь-яке відношення до лобіювання або голосування податкових законів. Чому? Тому що вважається, що коли вони там сидять 6 років, вони відірвані від нагальних сьогоднішніх потреб свого електорату. Бо вони з ним, вони звітуються, да, вони там все, але вони вже давно там сидять. Податкове питання вирішує лише і виключно хаус, нижня палата. Розумієте, як воно відбувається? В функційній державі.
В цій же державі на вас ввели податок. Розмитнення – це є різновидом податку. Є різні податки. Наприклад, один з податків вбитий в ціну на паливо. Коли ви на заправку під'їжджаєте і заправляєтесь, там обов'язково, якщо воно там коштує, не знаю, 30 гривень літр, то десь гривень 5 – це мінімум. Іде це податок на шляхи, наприклад. Ці гроші повинні йти з бюджету на те, щоб поремонтувати і тримати в нормальному стані шляхи. Вони називаються, не пам'ятаю слово точно, Pergovian tax, щось таке. Це податки не обов'язково для кожного. Тобто, якщо людина не заправляється, не купляє паливо, то вона цей податок і не сплачує. І розмитнення теж є не для кожного, а для тих, хто хоче придбати нормальне авто, а не Богдан чи Запорожець, і на ньому їздити в Україні. І вас зажали, прижали і зробили з цього пограбування. Це є справжнє пограбування. Бо якщо спитати цих 2 мільйона автомобілістів, чи хочуть вони платити таке розмитнення, вони в один голос скажуть, що ні. Якщо спитати навіть українців, які планують придбати машину нормальну, Mercedes, нормальна машина, Audi, Chevrolet Corvette, може, хто хоче, це нормально. Якщо їх спитати, ви хочете платити такі податки, розмитнення, вони скажуть ні. Ну, якимсь чином воля народу абсолютно не відображається через народний парламент. Цей парламент, до чого я це все веду, він не є народним. Він є антинародним. І ходити з ними, домовлятися, або якісь компроміси робити з ними, або сподіватися, що в них крихти совісті якісь будуть, або казати, о, нам треба натиснути, давайте зберемося під будинком і будемо тиснути. Це все є дитяча маячня. Якщо ви злодій, не закуєте в кайдани і не ці кайдани до рішітки не причепите, він знайде, як вас обманути. Він скаже, у вас мама захворіла. Він вилече вашу увагу. Він щось зробить і втече. Бо він злодій. Апріорі. Він не думає ні про які крихти совісті чи ще щось. Його це не цікавить. Він вже вкрав ваш гаманець, а ви його зайшли в кімнату і перегрожаєте йому двері, вихід. І він буде придумувати, як зробити так, щоб ви десь зробили крок в сторону, щоб він міг вискочити і втекти. І з цими людьми ви починаєте розмову. З ними не можна починати розмову. Треба спиною двері одразу пригородити, щоб він повз вас не пробіг, і думати про те, як його прикувати до батареї там, чи до труби, чи ще до чогось. Правильно? Ну ви чомусь не хочете, багато з вас настільки вірить в державні якісь ці символи, чи в що ви вірите, чи в ці печатки, що ви, або вас привчили, що, є ж закон. Я дивлюсь, скільки людей починає розказувати, ми ж не проти розмитнення. А чого ви не проти розмитнення? А чому ви повинні платити розмитнення? Бо так сказали вам? Ну, ви ж не носите капелюха 18-го сторіччя, да? Циліндр там, чи що, як буржуї, да? Пам'ятаєте, малювали? Чому ви його не носите? До речі, вони зараз знову в моду входять, хто не знає. От на вечірках, на парі зараз знову пішли ці циліндри. Ну, це таке діло, до вас теж дійде. Скажіть, чому ви їх не носите? Бо вам ніхто не казав так носити, і ніхто не носить. Ну, якщо всі навколо вас будуть їх носити, то ви будете вважати це за нормальне. Сплачувати розмитнення будь-яке – це ненормально. Коли на громадян власної країни вводять мито, я знаю, що для вас це щось дике, ви не звикли до цього. Це ненормально. Мито вводиться на іноземних імпортерів або експортерів, як правильно сказати. Коли в Україну возять, то вони імпортують в Україну, да? А експортують свої країни. На них вводяться мито або ліміт у вигляді квоти. Лімітовано, скільки можна там сталі поставити, або дерева, кругляка, або ще чогось. Або тарифи, що є митом. Вони повинні сплачувати різницю. Це для того, щоб захистити свій ринок. І це абсолютно правильно і легально. Но на громадян власної країни, коли вводять мито, то це їх грабують. Це вводять додатковий податок. У вас податки сягають 55% від того, що ви заробили.
І до цього вам ще вводять цей податок. І ви хочете, ви нормально? Да, давайте там, ну, нам зажали геніталії, ну відпустіть на півоберта, і це для нас вже буде кайф. Це полуміра, це полуправда, це не принципова позиція, це неправильно. І я це чую, ці нотки цього шведського синдрому на протязі цього інтерв'ю. Давайте повернемося до нього. Ми готові до того, що акція буде безстроковою, але сподіваємося, що депутати ще мають крихти совісті, проголосують наш законопроект разом з нашими правками. Якщо ж цього не відбудеться, а я так розумію, цього не відбулося, це було до цього голосування, ми маємо намір змінити стратегію своїх дій і перейти до політичних вимог. Тобто до цього це у вас були економічні вимоги, а тепер ви перейдете до політичних, ну теж вимог. Ви будете вмовляти бандита, який вкрав ваш гаманець і намагається вирватися з цієї кімнати, ви зробите йому, ну, крок назустріч. І тим ви відкриєте двері, до речі. Йому буде вже легше повз вас пробігти. Ну, таке діло. Ми зробимо все, щоб всі ті, хто не голосував за наші правки, не потрапили в наступний парламент. Ага. Наступний парламент, шановні люди, які, ну, розподіляють якби цю точку зору, наступний парламент буде таким же, як і попередні, які були попередні до нього. Чому? Тому що, ну, навіть я не бачу, щоб йшла мова про те, щоб такий парламент, який не відповідає сподіванням своїх виборців, щоб з ним зробили кардинальні зміни. Наприклад, змінили термін перебування там з 5 років, ну хоча б до 2. Я цього нічого не чую. Ми просто зробимо, щоб ці негідники потрапили, не потрапили в наступний парламент. Пан, ну не хочу тут якби скролати, ну давайте я подивлюся, як зовуть. Олександр Чернявський. Пан Олександр Чернявський, якщо ви будете намагатися, щоб ці негідники не потрапили, ну, в наступний парламент, то ці негідники, може, і в нього не попадуть. Туди попадуть наступні негідники. Тому що сама концепція парламенту українського не міняється. Виборче законодавство залишається тим же. Якщо ти, Олег Ляшко, ти можеш привести хоч дворника туди, таємних, да, там, чи яких там, в списках партії. І все інше, нічого не міняється. Ніякого. Вони туди заходять на 5 років, обіцянки-цяцянки закінчуються, і знову ми бачимо кого? Негідників в парламенті. Тому це не вирішення питання. Це не вирішення питання. На яких умовах чи взагалі комітет погодився йти на зустріч євробляхерам і прийняти той механізм легалізації автівок на іноземній реєстрації, який пропонуєте ви? Відповідь. По-перше, ми не вимагаємо легалізації. Ми вимагаємо лібералізацію митного законодавства для усіх. По-друге, як я вже сказав, з нами жодної комунікації комітет не мав. Лібералізація, я розумію, що ви просто вимагаєте, щоб ціна за розмитнення була дешевша. Скажіть мені, якщо то Рено маленьке, о, вітаю, до речі, людину, яка ходила біля ринку, мені пальцем показувала на ті машини. Якщо то маленьке Рено чи Сітроєн, я пам'ятаю, що французька була машинка, розмитнення зробили б на 8 тисяч доларів, а 5 тисяч доларів. Ви вважали, що ви досягли своєї цілі? Ну, це ж така лібералізація досить серйозна, да? Поясніть, будь ласка, нашим читачам, у чому основна причина конфлікту власників авто на іноземній реєстрації та влади? У вартості алгоритму вирішення питання ви намагаєтесь доступної по ціні схеми, а чиновники бояться втратити надходження до бюджету, чи все ж таки, на вашу думку, проблема в чомусь іншому? В чому? Ключовий конфлікт в тому, що автолобісти цькують нас, зокрема, Святаш та Васадзе. Я не знаю, хто ці люди, але я так розумію, вони пов'язані з авто Укравтопромом чи щось таке. Промисловістю я маю на увазі, а не якусь там державну цю установу. Мовляв, що ми не хочемо платити мита. Вони лобіюють зміну законодавства, яка б унеможливила користування українцями автомобілями на іноземній реєстрації. Але, по-перше, ми не відмовляємося від сплати мита. Більше того, готові агітувати за набуття права власності і розмитнення авто українцями.
Але ми вимагаємо доступних ставок, щоб вони були посильними для наших громадян. Шановний пан Олександре, якщо не помиляюсь, ви хочете, може, почути мою думку? Я вам скажу. Бо я так розумію, що у вас тут є якась, ви не вказали точну суму, але ви сказали, що було посильне для наших громадян. Я, як, не знаю, політик, я заявляю, що саме посильне мито для українських громадян, які мешкають в самі, ну, бідні країни Європи, є мито, яке прирівнюється до нулю. Українські громадяни повинні сплачувати мито у розмірі 0,0 євро або долара або гривні. Оце і є саме справжнє мито, яке вони повинні сплачувати. Оці всі полуміри доведуть до того, що знову зроблять з 5 тисяч, знову повернуть на 8, а потім буде ще дорожче. Або ще знайдуть якийсь засіб, щоб вас пограбувати. Система дисфункційна, вона не працює. Це високе мито не зробило шляхи краще. Це, подумайте самі, наше високе мито. Знаєте, у нас є тут такі демократи, які керують штатом Нью-Джерсі. В штаті Нью-Джерсі самі, ну, купа доріг, які є платними. Там, куди не поїдеш, треба платити або електронний це ставити, який сплачує, або заїжджати і прямо платити готівкою, і тобі дають там цей чек і всі діла. Задовбує. Шляхи непогані, але постійно треба платити за них. Там через кожних, там, я не знаю, скільки міль. В них дуже високий податок на нерухомість. Ти купляєш будинок, і ти сплачуєш, він начебто дешевший, ніж в Нью-Йорку, і ти сплачуєш начебто менше, але ти повинен там $1000 в місяць заплатити податку на нерухомість, на ту землю, на якій цей будинок стоїть. І коли до них питають, а чого це ви таки поводили такі ціни на дороги, на шляхи? Бо в Аризоні, наприклад, шляхи не гірше, але вони усі безкоштовні. Ну там республіканці правлять, там така справа. Вони починають казати, ну, ми такі податки вводимо, тому що у нас найкращі школи. Ну, вони не є найкращими. В Аризоні є теж прекрасні школи, високий рівень вчителів, інтеракція з дітьми, повага до особистості, виховання особистості. І при цьому нема таких шалених податків. Ці люди придумують якусь причину для того, щоб просто пограбувати населення і заповнити свій бюджет маленької соціалістичної країни, який вони розбудовують в окремому штаті, наприклад. Бо коли соціалісти приходять до влади, вони обіцяють всім справедливість соціальну і все таке, і починають годувати купу ледерів. А щоб купу цих ледерів прогодувати, їм треба, ну, подивитися, хто там, який ледащо. І для цього треба додаткові державні посадовці. І тоді розмухується бюджет, бюджету не вистачає. І починається ця спираль, яка веде вниз. В Україні навіть цього немає. В Україні, незважаючи на таке високе мито, ані покращилася якість, ну, автівок, які випускають на українських підприємствах, ані покращилась якість доріг. Покращився добробут митників, прокурорів, всяких там міліцейських чинів, суддів. Да? А скільки людей забрали по безпреділу? Просто забрали автівки через площадку, потім державні номери, і сьогодні на ній їздять всі ці бурмила, да, з МВС, з митниці, з прокуратури і все. Скільки їх? Їх дуже багато, я думаю. От. Так що я не знаю, чому ви не відмовляєтесь від сплати мита повного, бо ви готові йти на компроміс. Я думаю, що це велика помилка. Я вас не вчу, як треба робити, хто не зрозумів. Я вам просто пояснюю політичні пункти руху, який я репрезентую. І хто скаже, це Ташбаєв пішов зараз агітувати і переманювати людей в свій рух. Я прийшов розказати нашу позицію відносно розмитнення автомобілів та мотоциклів. Я прийшов розказати наше бачення, чому саме так, а не інакше. А далі вибір людей. Чи підтримувати таку силу? Чи ваші сподівання співпадають, чи ні?
Якщо ви людина, яка заплатила розтаможку 8 тисяч доларів, і тепер ви кажете, о, чортові євробляхери, це вони мито не хочуть платити, це вони закони нашої ненької України не хочуть виконувати, то я вам поясню, що вас просто давить жаба, що ви як лох пішли і віддали за дві алюмінієві полоски купу грошей, яких воно ніколи не коштувало і коштувати не буде. І вас тепер давить жаба, що хтось там розумніше за вас знайшовся, або більш вільна людина, або більш розумна людина, більш нескорена людина, і вона не пішла, не вклонилася пану і не віддала цей оброк, чи як це назвати, я навіть не знаю. То такими людьми, да, ми їх не чекаємо ніде, бо латентні раби, вони є звідусіль по всьому світу. Як ви збираєтесь діяти, якщо Рада проігнорує ваші вимоги? У своєму прес-релізі ви натякнули на безстрокові акції непокори по Україні. Це єдиний інструмент тиску на владу у вашому арсеналі? Це лише один з інструментів. Хочу акцентувати на тому, що у разі використання цього інструменту ми спробуємо мінімізувати незручності пересічним людям. Але головне, чим ми будемо займатися паралельно, це створення першої політичної громадянської платформи на зразок Комітету політичних дій, який діє в США, що має надати можливість ввести новий склад парламенту інших людей. Ми зробимо все, щоб ті негідники, які сидять сьогодні в Раді, туди знову не потрапили. Тобто пан Олександр, я не помилився, Олександр Чернявський, він повторює свою думку, щоб негідники не потрапили знову в Раду. Пан Олександр, шановні автомобілісти, шановні байкери, просто мотоциклісти і навіть велосипедисти, я не знаю. Ця Рада є, хотів сказати, курятником. Я думаю, що це влучне слово, але я мав на увазі інкубатор. Ця Рада є інкубатором негідників. Туди половина йде негідників вже впевнених, досвідчених, і вони туди з кожним скликанням приводять людей, які якби могли б ще мати якусь надію на порядність, але цей інкубатор дуже швидко ці яєчки вилупляються, і ми бачимо нову когорту негідників. Бо, ну слухай, тобі пропонують і дають, лише виконуй те, що тобі кажуть. Ну як, це ж треба, а цьому противитися, це, ну, і для сім'ї гірше, і для гаманця гірше, і для добробуту гірше. Ну хто встоїть? Хто встоїть? Розумієте? Що таке автомобілі? Нехай мене байкери зараз вибачать. Байки я ставлю зараз в сторону, бо байки є, як правило, все ж таки recreation vehicles, тобто мотозасобами для отримання задоволення більше, ніж транспортними засобами. Але автомобілі є транспортними засобами. Яке відношення до автомобілів, автомобілістів і інфраструктури, якою вони користуються в сучасній державі? І повторюю, якщо наш рух прийде до влади, ми є сучасними державниками. І я вам поясню це бачення. Для того, щоб економіка була могутньою, а це означає, щоб армія була озброєна до зубів сучасними технологіями, потужними сучасними роботанками, чи як хочете це називайте, щоб літали в небі наші дрони бойові, які нічим не поступаються ізраїльським або американським. І у нас є розум і здібності це все побудувати, для цього нам треба одна єдина умова, фундація всього цього, і гордості, і шляхетності, і щоб там наш паспорт в руки брали з такою повагою на всіх прикордонних пунктах і аеропортах. Для цього нам треба могутня економіка. Могутня економіка забезпечується. Одне з головних умов – це коли люди не гають час на ніщо. Гаяти час на ніщо – це, ну, в дорозі перебувати, наприклад. Ну, в кращому випадку ви там на Фейсбуці подивитесь якісь сістлі-пістлі, да, хтось там
прийшов до генерала МВС, щось там не так склалося, а потім дівчинка пише, як ментослі протокол. Я така, ще прописку вказала. Да? Я сіські післі не те, а це взагалі російські хакери. Оце можна почитати в дорозі. Да? Но це не є користь для держави. Це не є користь для держави. Для держави є користь, коли її громадяни не гають марно час. Бо коли ви з сім'єю або відпочиваєте, тобто не працюєте, ви все одно перезаряджаєтесь для того, щоб знову створити якийсь продукт, який війде в валовий національний продукт. І від цього держава стає багатіше. Держава і справжні, сучасні, не те, що сучасні, розумні, розумні державні менеджери розуміють важливість того, щоб людина не гаяла час. Як людина може не гаяти час? Як працівник підприємства, приватного або там навіть державного, може не гаяти час? Він не гає час, коли він як намога швидше і зручніше добереться до місця свого роботи. На сьогоднішній день це автотранспорт. Гелікоптери ще дорогі, літаки довго там всіх збирати, завантажувати, потім вони виходити з цього літака повинні, да? Є також залізничний якийсь транспорт, є якісь там монорельси, все таке. Ну, монорельсами і залізничним транспортом цього не зробиш. Те, що робиться, а саме 90% транспортування людей та вантажів в Сполучених Штатах Америки робиться автомобільним транспортом. Тому усі ці там сентенції на розкош, а необхідність і все таке, воно абсолютно саме так працює. І якби люди хотіли перестартувати українську економіку, вони б не просто скасували мито, вони б ще десь попросили в якихось фондах міжнародних халявних грошей у вигляді грантів. Гранти не треба повертати. І ще доплачували б кожному українцю, який хоче придбати автівку. Щоб він міг взяти більш якісну, більш кращу, яка буде менше ламатися і довше служити. Так роблять люди, які дбають про свою державу, про свою економіку. Ви повинні пересуватися з точки А в точку Б, як на якомога швидше. Саме тому розумні люди в Німеччині, які розбудовували знову з попелища війни економіку в Західній Федеративній Республіці Німеччині, вони зняли спід ліміт. Вони зняли обмеження по швидкості. Для чого це зроблено? Для того, щоб люди не гаяли час. Для того, щоб економіка була більш ефективною. Україні потрібні абсолютно сучасні шляхи. І технологію я побачив, як це робиться. І в штаті Міннесота, який нагадує своїм кліматом Україну. І в штаті Аризона, який, ну, може, більше схожий на Узбекистан, да, по своєму клімату. Але технології, вони є, існують. І ці дороги, коли вони будуються, вони мають гарантію 10 років. Лише через 10 років її не будуть повністю перебудовувати, а лише знімуть верхній прошарок і постілять новий. А вся основа залізобетонна, до речі, залишається на місці. Для того, щоб перезапустити економіку українську, кожна українська сім'я повинна мати автівку, як мінімум одну. Чому? Бо в сучасній країні, де є розвинута економіка, якщо ми подивимося на гігантів економіки, не плутайте з Росією і Китаєм, а справжніми країнами, де на правах свободи це все побудовано. Бо китайська психологія і російська психологія не для українців, я так вважаю. Ви побачите, що в працюючій сім'ї кожного члена сім'ї, який працює, є своя власна автівка. Може, за винятком якийсь там, ну, країн, який не так дуже розвинутий, може, якась там в Греції, може, якось вони ділять цю машину. Ну, в Америці ділити машину, я не уявляю, як навіть можна. Тут не просто кожен працюючий має свою автівку, а кожен студент, який вже йде на якийсь там другий-третій курс, і йому треба добиратися до коледжу не в Нью-Йорку, де ну, багато станцій метро, а десь ще. Вони всі студенти мають автівки, і якщо ви поїдете до коледжу або університету, ви побачите, що там гігантські парковки забиті машинами, студенти зараз на заняття. Ви хочете побудувати сучасну країну, значить нам треба зробити так, щоб у людей було багато авто.
Виникає питання, а що робити з екологією? А це все дуже просто. Ми робимо систему, така як прийнята в Сполучених Штатах Америки, коли перших 2 роки машина нова, нема там що перевіряти. В неї вихлоп, стандарти, у вас є європейський, є американський, які охороняють середовище. Потім кожного року машина повинна заїжджати на станцію, і там в спеціальному режимі її перевіряють вихлопні гази. Якщо вони не відповідають, тоді треба поміняти 2 деталі там фактично. Сенсор кисню та каталітик, конвертер так званий, в якому стоїть просто такий фільтр, через котрий проходять гази, і саме шкідливі речовини залишаються в ньому. Він має обмежений строк дії, як правило, 3-4 роки. Раз на 3-4 роки його, я думаю, можна поміняти. І все. Що повинен сплачувати автомобіліст України? Автомобіліст України повинен платити за цей інспекшн. Ці інспекшн станції повинні бути державними. Їх не можна робити приватними, тому що почнеться корупційні ризики, так звані. Да? Вони повинні бути державними. Вся технологія відпрацьована. Це перше. Друге. Людина повинна платити за реєстрацію автомобіля або мотоцикла. Раз на рік видається реєстрація. Вона дійсно один рік. Ви платите, я не знаю, $50, $100. І більшість цих грошей йде на роботу. Не знаю, як у вас називається, це ДАІ колись називалося, да? Де реєструються автомобілі. Для людей, щоб вони сиділи, вас вітали, з вами розмовляли, приймали в руки документи. Їм треба платити зарплату. От ці гроші їм платити зарплати. Це частинка грошей. Друга частинка грошей на шляхи. Чи варто робити їх платними, ці шляхи, чи ні? Це вже майбутнє покаже. Я проти цього. Но це є теж податок не для всіх, лише для тих, хто сидить за кермом. Там буде видно. Я думаю, що Україна може справитися з безкоштовними шляхами. Верховна Рада, кому цікаво, буде публікуватися наша програма. Частину її я вже розказав. І я сказав, що Верховна Рада в тому вигляді, в якому вона існує сьогодні, повинна бути знищена. Знищена як явище, знищена як організація. А багато хто обогатився, знаходячись там і виконуючи накази олігархів, повинні бути покарані, може жорстоко навіть, для того, щоб іншим було неповадно і для того, щоб почалося справжнє відродження нації. Немає значення, якою мовою розмовляєте або якихось політичних погляди ваші, трошки там вліво, трошки вправо. Я думаю, що ви всі погоджуєтеся з тим, що я називаю фактично не тільки факти. І задача уряду – не заважати своєму населенню ставати багатшими. А відсутність або абсолютно мізерне розмитнення. Гарна, сучасна інфраструктура. Відсутність обмежень по тому, коли ти можеш купити або продати автівку і де ти можеш її купити або продати. Це і є робота уряду не заважати людям ставати заможніми. Це і є методи, які становляться заможнім населенням. Таке населення може заплатити і податки, а не ховатися там десь по кропиві. На ці податки можна і ще розбудовувати країну, і сучасні збройні сили мати, і відбити будь-якого агресора, і ядерну зброю свою відновити, і тоді вже ніхто не полізе. А не платити це життям простих людей. Тому, коли ви кажете, що ми ж не проти того, щоб заплатити розмитнення, просто відпустіть наші яйця з цих тисків хоча б на півоберта. Друзі, я з вами не погоджуюсь. Яйця треба з тисків витягнути, а в ті тиски ставити яйця тих, хто вас, вибачте, поставив раком. І ви це терпите. Намагайтеся щось з цим боротися, але не такими засобами. Нам треба знайти людину, яка стане президентом. Нам треба, щоб ця людина поклялась бути на стороні народу. Своїм життям поклялась. Нам треба, щоб ця людина в
перший же день свого президентства оголосила референдум, одним з пунктів котрого є повне знищення парламенту України в тому вигляді совковському, повністю продажному, корупційному, в якому вона існує. Нам треба створити новий парламент, а для цього нам треба зміни в Конституцію. Бо Конституція України найкраща, як вам сказали. Вам ще не сказали, що розмитнення у вас найкраще у світі? Ні, до такого цинізму вони не дійшли. Я не здивуюсь, якщо побачу, коли будуть розказувати, яке воно у вас класне. І яка від нього дуже велика користь всім. Вам розказали, що найкраща Конституція. В цій найкращій Конституції прописана корупція. Те, що ви називаєте корупційними ризиками. Це коли парламентар сидить там 5 років і чхати він хотів на те, що ви там хочете. Бо він знає, що в нього ще 3 роки дербанити країну залишилося, 2 роки чи ще щось. Розумієте? Ходити до них, з ними про щось балакати, тиснути, вимагати. То ми так вимагали, тепер ми будемо політично вимагати чи ще щось. Це все є маячня. Це треба зруйнувати, ввести нові статті Конституції, де вони більше 2 років там сидіти не можуть. Через рік після того, як вибрали автоматичний громадський публічний аудит, під котрий кожен попадає, і він його повинен пройти, щоб залишитися ще на рік, до кінця свого строку. І тоді вони з вами будуть зовсім по-іншому розмовляти. Навіть якщо вони від вас відірвуться і забудуть, то вони такі. А якщо до цієї моделі додати за допомогою сучасних технологій, блокчейну, наприклад, також можливість прямої народної демократії у вигляді ветування деяких законів, бо вони знову там хтось комусь спробує продасться, да? І з нульового мита вони почнуть розказувати, що там рука Кремля чи ще якась маячня, або рука там Вашингтону, і от нам треба вже тепер було нульове, ну все розмитнили, а тепер давайте нових лохів будемо шукати. Давайте тепер зробимо $300 розмитнення. За 300 буде 500, і якщо на 18 років кудись поїхати, то повернетися і буде 8 тисяч. Ну це як сталося на моєму якби життєвому досвіді. Розумієте? То ви повинні мати тоді можливість за допомогою біометричного голосування, поклавши пальчик на скло банкомату. Воно виглядати повинно як банкомат. Просканувавши, може, свою картку ідентифікаційну замість цих радянських паспортів з пропискою, чи женати, не женати, і всі ці діла. Ви повинні бути в змозі покласти вето на будь-яке рішення українського парламенту. Якщо український парламент відірвався від того, що хоче народ, народ повинен мати важе. Саме це, цю модель ми пропонуємо. І, як ви вже зрозуміли, якщо ці носії саме цієї ідеї прийдуть до влади, будуть нормальні шляхи, буде нульова розтаможка або розмитнення, правильно українською, будуть мінімальні абсолютно всі якби розходи по автомобілю, тому що його ще треба заправити і його ще треба поремонтувати. Ну і ціни на бензин, я вибачаюсь, в мене тут, в штаті Аризона, в будь-якому штаті з 50 штатів Америки, ціни на бензин міняються щодня в залежності від ціни нафти на світовій біржі. Щодня, приблизно в 5 ранку, в кого електронне табло, а хто, як старі добрі часи, ставить драбинку і лізе там, дитина, хотів сказати, людина, і міняє ці цифри. У вас я бачив, що цифри йдуть тільки вверх. Красиві заправки, такі розкішні, це як його, не пам'ятаю, що азербайджанці тримають такий білий сиреневий там чи що. Ну краса, я зайшов, я в шоці був. Ну проблема в тому, що там ціни тільки вверх у вас йдуть. Коли світова ціна на нафту опускається, там у вас нічого не опускається. Це що? Це Верховна Рада ваша, яка спонсоруємо олігархами, не збирається впроваджувати справжній механізм антимонопольного та антитрастового законодавства, що є шахрайство в сучасному світі. У нас пішли в в'язницю виготовники
гумових дворників на стекла. Знаєте чому? Тому що вони домовилися з японськими виготовниками тримати ціну повище. А вони, американці і японські, володіють, не пам'ятаю яким відсотком, але більше, ніж половиною світового ринку. І вони домовилися. І от за цю домовленість, тут ФБР, а там японські спецслужби, все це розслідували. Що з японцями зробили, я не знаю. Мені страшно подумати, який там у них покарання є. Ну, американці пішли в в'язницю. Зрозуміло? І все. Не ходіть і не моліть. Не принижуйтеся. Ви заробили гроші на цю машину. Ви в нелюдських умовах заробили гроші на цей мотоцикл. Приймайте участь в системній підготовці знищення цієї Верховної Ради як явища, як державного закладу. Відсторонення олігархів від будь-якого диктування, а фактично диктату того, як ви повинні жити. І скільки вам повинна коштувати автівка, окрім того, що в неї є ринкова ціна. Людина повинна платити ринкову ціну на будь-який предмет, автівку, мотоцикл, не знаю, плаття, взуття. Саме в цьому полягає правоцентристська моя точка зору. Я сподіваюся, що все, що я вам сказав, ви всіми моментами, ну, хоча б про них задумайтесь. Не тратьте свої сили, не принижуйтесь. Давайте будемо розбудовувати те, що знищить цю саму головну перепону на шляху будь-якого українського громадянина мати гідне життя, мати автівку, яка йому подобається, яку він заробив. А саме головне, перепону на розквіті української економіці. Тому що працездатні люди і навіть пенсіонери, які можуть вільно сісти за кермо і поїхати, і вирішити свої справи, це є основа квітучої економіки, а не люди, які штовхаються в маршрутках, в черзі там стоять, тому метро давляться, да? І які їдуть, і в них стрес, тому що зараз їх зупинить поліція, перевірить документи, і в них не розтаможене авто. Дякую за увагу.